Параграф 9. Культура Русі України виникнення східнослов'янської писемності та розвиток української мови школи. Поява власної писемності мала надзвичайно важливе значення для розвитку східнослов'янської спільноти. Збереглися повідомлення про те, що східні слов'яни мали власну писемність або руські письмена. Зокрема, у творі сказання про письмена болгарського письменника Чорнористя храбра дев'яте десяте століття згадується, що до прийняття християнства слов'яни користувалися для письма власними чертами і резами. Після запровадження християнства в Росії україні поширилася винайдена учнями братів просвітителів Кирила і Мефодія абетка Кирилиця. Кирилиця одна з найдавніших систем письма абеток слов'ян, названа на честь Творця слов'янської писемності просвітителя Кирила. Разом зі своїм братом він створив першу слов'янську абетку глаголицю, яку пізніше його учні удосконалили та назвали кирилицею. Вона стала основою сучасних систем писемності в деяких країнах Євразії. Зараз нею, як національною абеткою, користуються близько 252 мільйонів осіб. Вона стала однією з двох абеток староцерковнослов'янської або старослов'янської мови, яка витіснила з ужитку давнішу живу народну мову. Численні археологічні знахідки свідчать про значне поширення писемності серед різних верст населення Росії. Понад 400 написів графіті знайдено на стінах Софійського собору в Києві. На одній із них вирізблено абетку із 27 букв, 23 грецьких і 4 слов'янських, б, Ж, Ш, щ. Найважливішою характеристикою становлення будь-якого народу є формування власної мови. Багато уваги вчені приділяли проблемі розвитку української мови. На думку українських мовознавців, наприкінці третього століття до нашої ери, на початку першого століття нашої ери, в слов'янському середовищі поступово формувалися західнослов'янська і східнослов'янська мовні території у першому п'ятому столітті на східнослов'янські мовні території з'явилися ознаки притаманні майбутнім східнослов'янським мовам. Існує думка, що спочатку східно мовна територія розпалася на дві групи північну і південну, що відповідали землям ільменських словенів і полян. Північ, завдяки своєму розташуванню, була сприятливою до впливів зугро фінського світу та Балтії. На півдні в 6-7 VI столітті формувалися ознаки майбутньої української мови. Зокрема, тут почали використовувати в мові м'який звук г. Завершальний період формування давньої української мови на думку вчених тривав з XI до кінця XIII століття. За часів правління Володимира в Києві для дітей, князів і бояр було відкрита першу школу. За повідомленням літопистя, князь Ярослав Модрий заснував школу, де навчалося 300 дітей старост і священників. Основу освіти становили богослов'я, філософія, риторика, ораторське мистецтво і граматика. Вивчали в Русі Україні і іноземні мови. Кількома мовами володів Ярослав Мудрий, а його син Всеволод опанував п'ять іноземних мов. Осередками освіти після прийняття християнства в Русі Україні стали церкви і монастирі, які також сприяли розвитку літератури та мистецтва. У писемних пам'ятках русі України, створених в XI столітті, дослідники простежують формування елементів української мови. Наприклад, у повісті минулих літ літописець часто змішував українські слова, які ймовірно були притаманні живій розмовній мові зі староцерковно-слов'янськими. Тут зустрічаються українські слова жито, рілля, «сочевиця», зоря, подружжя, наймит, орати, вабити, мед, страва тощо. Усна народна та музична творчість краще зрозуміти духовне життя східних слов'ян допомагає усна народна та музична творчість доби Росії України. Усна народна творчість цього періоду надзвичайно різноманітна: билини, перекази, пісні, загадки, прислів'я, приказки, казки. У билинах оспівували воєнні перемоги київських князів і їхніх дружин. До найдавніших належить група билин про князя Володимира Красне Сонечко, який разом із богатирями Ілією Муромцем, Альошою Поповичем та Добриною Микитичем захищав Русь Україну. Белини мали реальну історичну основу, прототипами їх героїв, могли бути справжні історичні персонажі. Найдавнішими серед східнослов'янських народних пісень є обрядові, які виникли ще в дохристиянські часи. Вони були пов'язані зі святкуванням настання весни та Нового року, відзначенням свято рожаю і сонця, обрядами весілля і похорону. Загадки і прислів'я та приказки в стислій і дотепній формі відображають життєвий досвід і мудрість народу. До часів Русі України належить виникнення казок про Змія Горинича, Кирила Кожум'яку, Вернигору, Коти, Горошка та багато інших. У них люди висловлювали свої погляди на добро і зло, правду і кривду. Існує мало свідчень про те, що в Русі Україні була для свого часу добре розвинена музична творчість. Згадки про неї є в літописах на малюнках Софіївського собору в Києві. Відомо, що в Росії Україні були поширені пісні, танці, гра на музичних інструментах. На міських площах і в князівських палацах виступали скоморохи. Перша згадка про них у літописі датується 1068 роком. Скоморохи виступали з танцями водили дресированих ведмедів та інших тварин, із писемних джерел та за археологічними знахідками відомо, якими були тогочасні музичні інструменти: це гуслі, сопілки, гудки, домри, балалайки, волинки і бубни. На одній зі стін Софіївського собору в Києві зображено цілий ансамбль із семи виконавців. Після прийняття християнства церква почала з осудом ставитися до скоморохів за їхні язичницькі забави. Вона сприяла поширенню в Росії україні хорового співу, стала відома нотна система. Навчання співу було одним з обов'язкових предметів, що вивчалися в тогочасній школі. Розвиток архітектури і образотворчого мистецтва. Археологічні та літописні знахідки свідчать про високий рівень розвитку архітектури Русі України. Зокрема, кожен із великих руських градів мав досить складну для свого часу систему оборонних укріплень. Вони складалися з валів, насипаних на спеціальні дерев'яні конструкції та оточених глибоким ровом. На валах споруджувались дерев'яні стіни з оборонними вежами. Аналіз літописних свідчень дозволив дослідникам зробити висновок, що першою кам'яною світською спорудою в Києві був ймовірно Ольжин Двір, першою кам'яною церковною спорудою Русі України, як ви вже знаєте, вважається десятинна церква, збудована на Старокиївській горі наприкінці X -го століття. Вона стала найкращою будівлею міста Володимира. Її підлогу прикрашали мозайки з кольорового мармуру, а стіни були розписані фресками. На стінах церков дослідники часто знаходять графіті. У Києві археологи також виявили залишки, збудованих наприкінці 10-го на початку 11-го століття двох князівських палаців із повздовжніми фасадними галереями. Справжнім шедевром архітектури Росії України вважається Софійський собор у Києві. Це був величний хрестово-купольний храм, внутрішній простір якого складався з п'яти нефів, повздовжніх просторів між рядами стовпів. І з півночі, заходу і півдня його оточував подвійний ряд галерей, а згори увінчували 13 куполів. Особливістю Софійського собору стало те, що його прикрашали одночасно мозайки і фрески, хоча за візантійською традицією їх не поєднували в одному храмі. На чільних місцях у храмі були розташовані мозайки Христа Пантократора, це держителя і Марія Оранти, богоматері заступниці. У мозайках Софійського собору руські майстри використали смальту кольорове скло 177 відтінків. Близько трьох тисяч метрів квадратних у соборі займали фрески. Неподалік Софійського собору, на честь князя Ярослава Мудрого та його дружини заснували монастирі з храмами святих Георгія та Ірини. Крім Києва, у першій половині XI за прикладом Софії Київської було зведено одноіменні собори в Полоцьку та Новгороді. Загалом у 10-му на початку 11 го століть в будівництві храмів Русі України переважали візантійські традиції. До яскравих і неповторних явищ образотворчого мистецтва Русі України, крім мозаїки, фресок, належить іконопис. Спочатку ікони завозили з Візантії та Болгарії, але згодом у Русі Україні з'явилися свої майстри іконописом. Вони завжди дотримувалися візантійського канону, твердо встановленого правила, що було зразком іконопису, яке оберігала православна церква, хоча ніколи не копіювали візантійські ікони.